Санкційна політика щодо Росії необхідна до ймовірної ескалації. Зеленський на саміті Східного партнерства. Зимові свята за кордоном. В які країни шлях для українських туристів закритий і куди ще пускають? Одна з найзагадковіших справ 20-го сторіччя. У США розсекретили нові матеріали щодо вбивства Кеннеді. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Володимир Зеленський сьогодні зустрівся з генсеком НАТО у Брюсселі на спільному з президентом України брифінгу. Єнс Столтенберг зазначив, що хоче запросити Росію на нараду з представниками країн-членів Альянсу. Діалог потрібний, заявив очільник НАТО. Безпекову ситуацію глава української держави обговорив також напередодні з лідерами Франції та Німеччини. А ще наполіг на внесенні цієї проблеми у декларацію за підсумками саміту Східного партнерства. Про результати в сюжеті Олени Абрамович. Саміт Східного партнерства – головна нагода, з якої Володимир Зеленський прибув до Брюсселя. На події зібралися лідери не лише 5 держав-учасниць формату, а й усіх 27 країн-членів ЄС. Заснований формат був з метою просування східних сусідів до членства в ЄС. Та тепер розмова перетікає і у безпековий формат. Зокрема, на цій зустрічі обговорили, як реагувати на скупчення російських військ на українських кордонах. Розглядається 5 шляхів реакції на ймовірну ескалацію. Ми сказали, що у нашої держави немає 5 реакцій, у нас буде тільки одна реакція. Ми її продемонстрували у 2014 році, коли захищали свою територію зі зброєю в руках. Окремо це питання Володимир Зеленський обговорив з лідерами Німеччини та Франції. Каже, домовлялись про організацію нормандської зустрічі на рівні очільників держав. Еммануель Макрон напередодні телефонував Путіну. Олаф Шольц зробив послання Кремлю через заяву в німецькому парламенті. Будь-яке порушення територіальної цілісності матиме високу ціну. І ми діятимемо одностайно з нашими європейськими партнерами і трансатлантичними союзниками. Водночас агентство Bloomberg із посиланням на дипломатів повідомило, Франція і Німеччина разом з Італією та Іспанією чинять опір планам швидкої розробки конкретних санкцій проти Російської Федерації у разі вторгнення. Володимир Зеленський підняв на зустрічі і це питання. Деякі лідери пропонують формат реагування на ймовірну ескалацію після ймовірної ескалації з боку Російської Федерації і запровадити потужну санкційну політику. Тут мені здається, що ми змогли пояснити нашим європейським колегам, що санкційна політика після вже нікого, чесно кажучи, не дуже цікавить. Приватно обговорити почуте і вирішити, як реагувати, лідери Євросоюзу мають можливість уже на саміті ЄС, який відбувається сьогодні. А Володимир Зеленський тим часом зустрічається з генсеком НАТО, щоб заручитися додатковою підтримкою. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати докладають чимало зусиль, щоб вгамувати агресію росіян дипломатією. Помічниця держсекретаря США з питань Європи та Євразії Карен Донфрід напередодні у Москві говорила з тамтешніми чиновниками про скупчення російських військ біля кордонів України. А тепер розмовлятиме з союзниками по НАТО щодо пошуку дипломатичного рішення. Окрім того, напередодні відбулися телефонні переговори радника президента США з питань нацбезпеки Джейка Салівана з радником президента Росії з зовнішньої політики Юрієм Ушаковим. Саліван підкреслив, Сполучені Штати надають перевагу цивілізованому вирішенню безпекових та стратегічних проблем. На фронті знову неспокійно. Вчора в день поблизу Первомайського та Півській ворог вів вогонь з мінометів 82-го калібру та протитанкових гранатометів, а в районі Луганського застосував великокаліберні кулемети. Вночі найманці активізувалися ще більше, і загальна кількість обстрілів за добу зросла до 9. 5 з них з використанням зброї, забороненої Мінськими угодами. Вогнем у відповідь українські захисники вгамували противника, і вже одну ворожу атаку зафіксовано сьогодні зранку поблизу Новолуганського. Темпи вакцинації спадають, а заражень зростають. Минулої доби діагноз ковід почули 9,5 тисяч українців. Майже втричі більше одужали, а від ускладнень хвороби померли 355 пацієнтів. Найгірші показники поширення вірусу у столиці, на Полтавщині, Запоріжжі та Львівщині. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані майже 13 мільйонів українців.
Невтішна статистика змушує продовжити адаптивний карантин в країні. Відповідне рішення Кабмін ухвалив напередодні. Посилені обмеження триватимуть щонайменше до кінця березня наступного року. Поки в Україні рівень вакцинації не досягне 70% населення, ми маємо продовжувати дотримуватись всіх встановлених карантинних обмежень. Для того, аби максимально ефективно протидіяти пандемії і захистити здоров'я людей, уряд продовжує адаптивний карантин до 31 березня 2022 року. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць з ковід-сертифікатами щодо носіння масок, щодо дистанції залишаються в силі. Втекли від війни, але не від біди. У Павлограді через комунальні борги можуть виселити переселенців, які мешкають у модульному містечку. Чи куди йти людям і що пропонує влада, знає Олена Мандалюк. Це спальня дочки моєї, десь на спів, десь на лягушечки грають, садочка, у мене інвалід першої групи. У таких умовах сім'я пані Марини живе вже 6 років. Відтоді, як війна змусила їх тікати з рідної Горлівки. Там у нас, виходить, квартира залишилася, 4-кімнатна квартира. Мама, папа залишилися і 2 брата у мене залишилися. Сім'я переїхала у Павлоград. І модульне містечко – єдине, що було їм по кишені. За 3 чоловік, виходить, за воду у нас 400 гривень, за світ ми в цьому місяці заплатили 1700. Був довг, коли у дочки інваліда була перекомісія, було нічим платити, не було нічим. Но я його виплатила. Модульне містечко стало вимушеною домівкою для понад 120 переселенців. Та вже наступного року і цього дому в них може не бути. Містечко хочуть закрити. Іти родинам просто нікуди. Я проживаю з мужчиною, він, виходить, інвалід. Оттуда ми з Луганської області, город Первомайськ, возле Золотого. Виходить, він інвалід, третій, куди нам на квартиру? Він після інсульта. У міськраді Павлограда закриття містечка і справді обговорюють. Бо, кажуть, боргів за комірне у переселенців накопичилося вже на 1,5 мільйона гривень. Неодноразово мешканцям модульного містечка було запропоновано укладати договори реструктуризації, якщо вони не можуть своєчасно сплачувати за комунальні послуги. Але не всі погоджуються і не всі сплачують і зараз. Не платили, бо суми непідйомні, пояснюють переселенці. А державну компенсацію люди витрачають на ліки і продукти. Начислили у нас і по 1800 з кожного члена сім'ї, і по 1400 з кожного члена сім'ї. А якщо 5 чоловік, представте, скільки платить до 10 тисяч. От так ми платили. Пенсіонер – 2 тисячі, вона платила 550 гривень. Остальне накоплювали з долги. Само житло надається безкоштовно, тобто люди за житло не сплачують. Ну, мешканці Павлограда сплачують за світло. Чому мешканці модульного містечка не повинні сплачувати за світло? Гасити людські борги міському бюджету не під силу, пояснюють чиновники. Тож, закрити містечко можуть уже наступного року. Людям запропонують хіба що кімнати в гуртожитку. Ірина Розова, Олена Мендалюк, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Судове випробування у Рівному вже третій рік намагаються поставити крапку у справі про аварію, що сталося у 2018 році. Тоді п'яний водій збив 2 підлітків. 16-річна дівчина загинула на місці, а хлопець досі на реабілітації. За весь цей час провели більш як 50 засідань, проте остаточне рішення судді чомусь не виносять. Сніжанна Судорук була на слуханнях. У кайданках під конвоєм Василь Самчук досі на лаві підсудних. Через 3 роки після злочину, в листопаді 2018-го, він збив 2 підлітків. Тоді 16-річна Діана загинула на місці, а її одноліток Владислав досі продовжує лікуватися. Він зараз перебуває вдома, щоденно реабілітологи до нього приїжджають, ніхто не давав ніяких шансів, сказали, що він буде в вегетативному більшість стані. Пам'ять відновлення, багато рухів відновлення. За 3 роки, я не знаю вам озвучити суму, але це близько від 3 до 5 мільйонів гривень. Вже в нас витрачено. Поки ставимо на ноги. Алкоголь у крові зашкалював водій, який збив дітей, одразу після трагедії заснув у патрульному пріусі. Чоловік навіть не усвідомив, що сталося. Шановний, знаєте, що сталося? Знаєте, що сталося чи ні? Чи вживали ви алкоголь цей вечір? Так. Коли саме ви вживали вказаний алкоголь?
Це вперше за 3 роки судових засідань обвинувачений зізнався. На момент аварії був п'яний, свою вину визнав і вибачився. Я просив і зараз хочу попросити у батьків і родичів вибачення за те горе і біду, що я причинив їхнім родичам. Я щиро розкаюся. Ти на кладовище піде і попросиш. Повірте мені, ні разу ніхто з їхньої сім'ї, ні він особисто не просив пробачення, не намагалися зв'язатися. Це все було сказано для мікрофону. Він, як сказав, не намагався навіть попросити вибачення в мене тут за 53 судових засідання. Батьки обвинуваченому не вірять. Для винуватця ДТП вимагають максимального покарання. Це зламані 2 сім'ї, 2 дітей. Я вважаю, що людина, якщо вона вже мала сміливість сісти за кермо в нетверезому стані, то хай має сміливість визнати свою провину і понести своє покарання. Він же ж вийде з тюрми і буде жити, а діти наші де? Жодного судового засідання батьки не пропускають. Щоразу сподіваються почути вирок, але служителі Феміди знову лише повернули обвинуваченого до СІЗО. За смертельну аварію, скоєну на підпитку, чоловік може потрапити за ґрати на 8 років. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Його обіцяли відкрити наступного року, але не склалося. Подільсько-Воскресенський перехід – наймасштабніший довгобуд столиці. Завдяки цьому проєкту час, який витрачає на дорогу до середмістя третина киян, має скоротитися щонайменше в 10. Аналіз робіт проводили експерти з ЄС і провідні українські мостобудівники. Який вигляд нині має претендент на звання одного з найбільших мостів Європи? Бачила Оксана Тупальська. Будівництво Подільсько-Воскресенського переходу, який має з'єднати правий та лівий береги Дніпра, уже скоро буде 20 років. Його сміливо можна назвати обіцянкою 5 мерів, бо кожен приходив на посаду та обіцяв його добудувати. Так само було і у цьому році. Однак у 2022-му у експлуатацію цей проект не здадуть. Передовсім ця переправа має поліпшити життя мешканцям масиву Троєщина. Замість годинних простоїв у заторах водії зможуть дістатися центра за 7-10 хвилин. Маршрут такий – із Подолу на міст, через Рибацький півострів над Дніпром та річкою Десенкою до Русанівських садів. Далі на Воскресенку і нарешті Троєщину. Конструкція двоярусна. Зверху 6 смуг для автотранспорту, а знизу 2 колії метрополітену. Ще влітку міський голова Віталій Кличко пригрозив підлеглим, якщо міст не добудують до нового року, повиганяє з роботи. І якщо мостовий перехід, Подільсько-Воскресенський мостовий перехід не буде вчасно введен в експлуатацію, як обіцяли, і автосполучення не буде, відповідно від цього будуть зроблені висновки. І та людина, яка бере на себе відповідальність, буде звільнена. І ось наприкінці осені, після ревізії, Кличко справді звільнив свого заступника Олександра Густєлєва. Мовляв, будівельників на мосту Катма ще й назбиралися борги перед підрядниками. Ми теж заїхали на міст зі своєю перевіркою. Робітників не видно. Агент-підрядник звітує про чималий масив виконаних робіт. Та вони лише на папері, аби було куди списати гроші. НАБУ, прокуратура, Нацполіція та фіскальна служба познаходили десятки доказів про порушення на тендерах та завищені ціни на матеріали. Гроші йдуть з міста, генпідрядника, в підрядники. От там можуть іще далі піти, якісь фірми наймає, такі вузькоспеціалізовані, там 20 чи 30 чоловік. Тобто це довгий ланцюжок. Нині на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту вже витратили 20 мільярдів гривень. І на наступний рік Київрада виділила ще 390 мільйонів та ухвалила новий дедлайн введення у експлуатацію – 2024 рік. Аби швидше справа рухалася, із держбюджету також дадуть більше як 500 мільйонів гривень. Оксана Тупальська, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Німеччина висилає 2 співробітників посольства Росії після вироку у справі про вбивство колишнього чеченського польового командира Залімхана Хангушвілі. За словами очільниці німецького МЗС Анналени Бербок, цей злочин дворічної давнини скоєний на замовлення Москви і є грубим порушенням норм німецького права. Напередодні суд у Німеччині визнав громадянина Росії Вадима Красікова винним у вбивстві Хангушвілі. Його застрелили у серпні 2019
2013-го в одному з берлінських парків. Прокуратура наполягала на довічному ув'язненні росіянина. Суд це прохання підтримав. 18 росіян намагалися незаконно перетнути кордон Сполучених Штатів. Правоохоронці відкрили по їхніх автівках вогонь. Інцидент стався на пункті перетину державного рубежу між США та Мексикою. Автівки з нелегалами не реагували на вимоги прикордонників. Отож, американський офіцер випустив 4 кулі по одній з машин. У результаті автомобілі порушників зіткнулися. З 18 затриманих громадян Росії 7 були неповнолітніми. Внаслідок інциденту 2 зазнали легких травм. Гігантська хмара пилу поглинула американський штат Колорадо. На дорогах погіршилася видимість. Через це вже сталося кілька ДТП. Ураганний вітер швидкістю понад 160 км на годину з корінням виривав дерева. В аеропортах затримали сотні рейсів, 100 тисяч домівок лишилися без світла. 3 сусідні штати також повідомляють про перебої з електропостачанням. Розсекречено матеріали справи щодо вбивства Джона Кеннеді. Управління архівів США опублікувало майже 1500 сторінок закритих раніше документів. Це записки і слідчі звіти, а також документи ЦРУ, ФБР, Держдепу і Пентагону. Джона Кеннеді застрелили у Далласі 22 листопада 63-го року. Досі вважається, що вбивство скоїв колишній морпіх Лі Гарві Освальд. Але суду над ним не було, бо і сам Освальд загинув через 2 дні після арешту. Ця справа оповита ореолом таємності і дає добре підґрунтя для конспірологічних теорій, тож нові матеріали дуже зацікавлять тих, хто вважає, що вбивство Кеннеді було операцією спецслужб радянських чи американських, до якої Освальд не мав жодного стосунку. Різдвяні свята, які наближаються, традиційно важкий період у роботі рятувальників. Усе через необережне поводження людей із піротехнікою, короткі замикання новорічних гірлянд та забавки із відкритим вогнем біля ялинок. Що треба знати, аби свято було безпечним, розкаже Станіслав Кухарчук. Таїсія поспішає прикрасити новорічну ялинку в холі офісу, адже вже цими вихідними свято Миколая. І на роботі, і вдома дівчина ставить штучну ялинку. А ще відмовилася від одного з головних атрибутів свята – принципово навішає гірлянди. Ялинка пластикова і за технікою безпеки не можна. Ми боїмося короткого замикання. Побоювання дівчини не безпідставні, адже саме коротке замикання – одна з найпоширеніших причин загоряння в оселях. Тому і вирішили рятувальники Черкас наочно показати, як стаються займання і як цьому протидіяти. У спеціальному ангарі рятувальники змоделювали кімнату з новорічною ялинкою. Якраз саме святкове дерево спалахує першим, немов смолоскип. Менш ніж за хвилину горить уже вся кімната. Рятувальники навмисно облаштували все всупереч правилам безпеки. Ялинка не була закріпленою, тому палаючи повалилася на штори. Вогонь перекинувся на диван і килим. Найнебезпечніше от таких пожежах – це оці продукти горіння. І дихати навіть тут, на вулиці, коли відчинили двері, просто неможливо. Таку презентацію рятувальники проводять не лише для журналістів. Серед глядачів – студенти сусіднього училища. Побачене підлітків вражає. Я думав, швидше, більше часу буде на те, щоб було хоч можливість затушити пожар. Я побачив, що за минуту все, вже нічого не реагує. Серед переліку небезпек на новорічні свята – окремий пункт – піротехніка. Феєрверки та петарди в цей період калічать чимало людей. Передусім рятувальники радять не купувати неліцензовані вироби. І перед використанням уважно прочитати інструкцію. Основні чинники небезпеки – це порушення відстані використання, незакріплення. І воно наносить травму, як і опіки, так і фізичну травму. Тож рятувальники закликають дбати про безпеку свою та ближніх і бути особливо пильним під час свят. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Зустріти зимові свята за кордоном українці зможуть не всюди. Закрилася навіть для вакцинованих іноземців Італія. Додаткові заходи задля стримання ковіду запровадила Греція та Польща. Що саме вимагатимуть на в'їзд та
куди шлях українським туристам відкритий. Марина Біленька все з'ясувала. На тлі ширення коронавірусу італійський уряд переглянув правила в'їзду для іноземців. Українських мандрівників відтепер не пускатимуть. Відповідно до оновлених правил перетину кордону з Італійською республікою у зв'язку із пандемією COVID-19, Україну з 16 грудня 2021 року віднесено до переліку країн списку Е, що передбачає заборону на необов'язкові поїздки громадян України, у тому числі з метою туризму. Обмеження діятиме до кінця січня. Протягом цього часу країна відкриє кордони лише для тих українців, які мають посвідку на проживання в Італії або ж приїздять на роботу, навчання чи лікування. Водночас розвертатимуть усі, хто протягом останніх 2 тижнів бував в африканських країнах, де нині вирує штам омікрон. Також до кінця січня заборону на в'їзд для українців посилила Польща. У ніч проти четверга вже вимагали негативний тест навіть у тих, хто має повний курс щеплення. А не вакцинованих попри тест зобов'язали піти на 2-тижневу ізоляцію. З 15 грудня особи, які в'їжджають до цієї країни з поза меж Європейського Союзу, у тому числі з України, під час перетину кордону мають надати результати негативного ПЛР-тесту польською або англійською мовами, зробленого не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону. За даними українських медіа, напередодні на прикордонних пунктах пропуску з Польщею утворилися кількакілометрові затори. Та станом на ранок четверга черга зі 100 автівок є лише на пункті Краковець та з 20 машин на пункті Грушів. А от Греція з цієї неділі вимагатиме результат ПЛР-тесту від усіх мандрівників – і щеплених, і ні. Вимога стосується не лише українців, а й подорожувальників з сусідніх європейських країн. За такими правилами вже вітає наших туристів Франція. Наразі повного курсу щеплень достатньо, щоб українці відвідали Іспанію, Португалію, Австрію, країни Балтії та Чехію. Та не всі ці країни визнають вакцини, доступні в Україні. Зокрема, це стосується китайського препарату Коронавак. Більшість країн також вимагає заповнити за кілька днів до прибуття цифрову форму реєстрації в'їзду. Що стосується Німеччини, від жовтня Берлін визнає Україну зоною високого ризику інфікування. Для в'їзду знадобиться і повний курс щеплення, і самоізоляція. А от Угорщина навпаки, дозволяє перетинати кордон без обмежень. Виняток лише для авіамандрівників. У них просять результат тестування на COVID-19 або сертифікат щеплення українського або угорського зразка. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. До Санта-Клауса в гості з'їжджаються туристи з усього світу, в Лапландію. Там у власній резиденції чарівник спілкується з гостями та роздає гостинці. Окрім зустрічі з дідусем, на відвідувачів чекають і інші розваги. Які саме, дізнавалася Вікторія Парфенюк. Привіт із Рованіемі за полярним колом тут, у Лапландії. Минулі 2 роки були надзвичайно складними, але тепер настав час відкинути турботи і приділити увагу дітям. Зробімо це Різдво щасливим і незабутнім. Від щирого серця вітаю вас усіх із Різдвом. Санта-Клаус промовляє прямісінько зі своєї резиденції в рідному місті Рованіемі. Сюди з усього світу з'їжджаються і дорослі, і дітлахи, аби зустрітися з дідусем-чарівником. Хтось, щоб отримати подарунки, інші задля розваг. Покажи подарунок, який ти отримав від Санти. Ти отримав подарунок, круто! Як тобі, Санта? Гарно. Усе, як у новорічних казках. Тут є й олені, й хаски, на яких, до речі, можна влаштувати прогулянку. Проживають у резиденції також помічники Санти – ельфи. Водночас вони працюють і викладачами. На території резиденції відкрили школу магії, де всі охочі можуть дізнатися таємниці ельфів. Після навчання студентам навіть видають дипломи. Та найбільша робота копить у поштовому відділенні, адже листи надходять сюди з усіх куточків планети. Цьогоріч ми отримали надзвичайно багато листів з усього світу, а надто з Польщі, Італії та Великої Британії. За полярним колом туристи можуть насолодитися і не казковими розвагами. В околицях резиденції кілька десятків ресторанів, кафе та, звісно, сувенірних крамниць. У цьому туристичному сезоні ми наближаємося до 2019 року, який був рекордним для Лапландії та для Рованіемі. Наразі гостей близько 80% від показників 2019 року, що свідчить про відновлення.
Про життя в період коронавірусу тут нагадують хіба захисні маски та всього два правила. При вході показати ковід-паспорт у приміщеннях не більше, ніж 20 людей. А далі – новорічна атмосфера і справжні дива. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».